1319 випадків коронавірусу виявили медики за минулу добу на Одещині. Найбільша кількість хворих в Одесі – 729 осіб. Водночас за останні 24 години шестеро людей померли від ускладнень, викликаних вірусом. Число видужалих від хвороби порівняно з кількістю нових хворих незрівнянно мале. Статистика МОЗ повідомляє всього про 26 жителів області, якому вдалося подолати ковід. Це найнижчий показник видужалих серед усіх регіонів України. Крім того, епідеміологи попереджають, якщо тенденція до зростання кількості хворих залишиться, то через 2-3 тижні Одеський регіон змінить колір карантинної зони на червоний. В понедельник у нас было 600 случаев, среда у нас 1300, рост в два раза. Если тенденция так сохранится, то, что и прогнозирует ВОЗ и нам рекомендуют каждые два дня увеличение, то мы можем через две недели достигнуть пика. Медики вкотре наголошують, колективний імунітет – єдиний спосіб здолати пандемію. З початку вакцинальної кампанії на Одещині зроблено 1,6 мільйона щеплень, з яких 822 тисячі першою дозою, 804 тисячі другою, 514 додатковою та трохи більше 10 тисяч бустерною.